Брекзит наближається. Сьогодні опівночі за Грінвічем Велика Британія припинить членство в ЄС. Із Китаю додому другу групу українських туристів привезли до Києва з острова Хайнань. Та генеральне прибирання. Закарпатці згуртувалися заради порятунку річки Боржава. Події дня, що минає, оглянемо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Нову добу на сході країни окупанти почали черговими обстрілами. Майже одночасно бойовики атакували наші підрозділи на різних ділянках фронту. Близько третьої години ночі ворог відкрив стрілянину з гранатометів і випустив 13 мін по околицях Широкиного. Це на півдні Донеччини. На Луганському напрямі російські найманці вдарили по оборонцях Луганського. Напередодні противник 6 разів порушував режим тиші, в тому числі з артилерійських систем та мінометів. Одного українського військовика поранено. «Укроборонпром» відзвітував про успішні випробування БТРів у корпусах, яких раніше знайшли тріщини. Панцерник обстріляли бронебійно-запальними кулями, усі типи з'єднань витримали. У відомстві зазначили, бойові машини відповідають усім технологічним вимогам щодо стійкості. Нагадаю, 24 січня комісія Міноборони знайшла тріщини у трьох корпусах. Однак постачальник назвав їх, цитую, невід'ємною частиною циклу виробництва. США – ключовий союзник у захисті суверенітету та територіальної цілісності України. Про це заявив Володимир Зеленський під час зустрічі у Києві з державним секретарем США Майком Помпео. Президент наголосив, що цінує зусилля Трампа та його адміністрації у справах врегулювання ситуації на Донбасі та деокупації Криму. У свою чергу, державний секретар запевнив, що Сполучені Штати надалі допомагатимуть захищати територіальну цілісність України. Як доказ, навів відновлення роботи Американської комісії з питань стратегічного партнерства. Обидві сторони зійшлися на можливій зустрічі у Вашингтоні за умови вирішення низки питань. Окремо відзначу допомогу у сфері безпеки, яка складає 365 мільйонів доларів і відчутно посилить нашу оборонну здатність. Ми цінуємо вашу підтримку в реформуванні Збройних сил України. Ми зацікавлені разом з американською стороною посилити розвиток залізничної галузі України. Якщо у нас є предмет важливий цієї розмови, крім стратегії і крім тактики, а дуже важливі речі, які ми можемо, про що ми можемо домовитись, що ми можемо підписати, що ми можемо взяти, то я готовий їхати завтра. США розглядають боротьбу України за свободу, демократію і процвітання як вияв мужності. Наша підтримка цієї боротьби залишатиметься непохитною. Сполучені Штати захищають суверенітет України, її територіальну цілісність. Ми відновили роботу комісії США-Україна з питань стратегічного партнерства. Видали Кримську декларацію, де однозначно сказано, що Крим – це частина України. США ніколи не визнають російську анексію Криму. Судовий процес у Сенаті щодо імпічменту Дональда Трампа може завершитися вже сьогодні, якщо не буде ухвалене рішення про виклик свідків. А саме колишнього помічника американського президента з питань національної безпеки Джона Болтона. У демократів, які на цьому наполягають, бракує 4 голосів для такого рішення. Для усунення Дональда Трампа з посади потрібно 2/3 підтримки сенаторів. Республіканці мають 53 голоси, тоді як демократи лише 47. Тож, якщо опоненти Трампа не знайдуть прихильників у республіканському таборі, з президента можуть зняти звинувачення щодо тиску на Київ для отримання особистої політичної вигоди. До 213 зросла кількість жертв коронавірусу у Китаї. Інфікувалися близько 10 тисяч людей і майже сотню захворілих виявили у 20 країнах за межами КНР. Одужала на тепер 171 людина. Через стрімке поширення небезпечної інфекції Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила міжнародну надзвичайну ситуацію. Як у світі борються з поширенням недуги? Про це детальніше в сюжеті.
Дедалі більше розповсюдження коронавірусу фіксують у всьому світі. У Німеччині підтвердили 5-те та 6-те інфікування. Захворів ще один працівник баварської компанії, де проводила тренінг китаянка, а також дитина вже недужого співробітника. Два перших зараження підтвердили в Італії. Це туристи з Піднебесної. Ще двох хворих виявили в Росії, на Забайкалі і в Тюменській області. Обидва громадяни КНР. У США констатували перший випадок передачі вірусу від людини до людини. Це чоловік пацієнтки, що повернулася з Ухані, їй за 60. Він не літав до Китаю. Ми ретельно досліджуємо усіх, хто перебував у тісному контакті. Хворий нині в ізоляторі у стабільному стані. ВООЗ взяла до уваги стрімке ширення небезпечного збудника і оголосила міжнародну надзвичайну ситуацію. Щоправда, її фахівці впевнені, підстав для обмеження подорожі чи міжнародної торгівлі немає. Попри це, деякі країни йдуть на радикальні профілактичні заходи. Зокрема, Італія на півроку оголосила надзвичайний стан. Міністр транспорту щойно наказав припинити повітряне сполучення з Китаєм. Наскільки мені відомо, ми перша країна в Європі, що вжила таких заходів. Уряди Великої Британії, США, Туреччини, Південної Кореї та інших країн продовжують евакуацію своїх громадян з Китаю, а міжнародні підприємства призупиняють бізнес-проекти на його території. Самі китайці з розумінням ставляться до ситуації. У багатомільйонному Пекіні людей закликають обмежити перебування в громадських місцях, утриматися від подорожей та дотримуватися ретельної гігієни. Потрібно бути на самокарантині впродовж 14 днів. Громадським транспортом користуватимуся, а для захисту і профілактики куплю маски і етиловий спирт. Тим часом учені з китайського міста в провінції Цянсу розробили експрес-тест для виявлення нового типу коронавіруса. Він дозволяє отримати результат за 8-15 хвилин. А китайські ЗМІ продовжують інформувати населення про заходи безпеки. Кілька міст, котрі стали осередками інфікування, досі на суворому карантині. Попри те, що коронавірус все-таки просочився у 20 інших країн, ВООЗ дії офіційного Пекіну щодо запобігання поширенню інфекції хвалить. Мовляв, КНР чесно і відкрито повідомляє про небезпеку і співпрацює з міжнародним співтовариством. Тож урок, коли в 2003-му через замовчування епідемія атипової пневмонії вбила 813 людей у світі, засвоєно добре. Ми стурбовані потенціалом поширення інфекції у країнах зі слабшими системами охорони здоров'я. Ця заява не є закликом недовіри до Китаю. Навпаки, ВОЗ бачить, що Пекін здатний контролювати ситуацію. Щоправда, скептики та нечисленні китайські опозиціонери все-таки звинувачують владу країни у тому, що чиновники приховали інформацію про загрозу на початку епідемії ще у грудні. А також запізно скасували масові заходи до китайського Нового року. У середині січня у враженому вірусом Ухані провели 40-тисячний святковий бенкет. Роздавали безкоштовні запрошення на урочистості для туристів з інших міст та провінцій. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Усі охочі громадяни України, які перебувають на китайському курортному острові Хайнань, мають змогу за бажанням повернутися додому. Перший чартерний рейс із міста Санья прибув до Києва напередодні. Сьогодні приземлився іще один борт із 254 пасажирами. Іще два рейси заплановані на 2 та на 4 лютого. Ну, а сьогоднішню групу туристів в аеропорту Бориспіль зустріла моя колега Ірина Розова. Карети швидкої та працівники санітарно-карантинного підрозділу в аеропорту Бориспіль чергують цілодобово. Вони першими заходять на борт літака, що доправив українців з курортного міста Сан'я до Києва. Усім пасажирам вимірюють температуру та здійснюють візуальний огляд стану здоров'я. Самоліт сів, зайшли люди, і до тих пор, поки всіх не перевірили, самоліт не відкрили. Всіх перевірили, як будто з самоліта всі люди нормально. Всіх випустили. Пані Лариса щойно з літака. Попри ситуацію з коронавірусною інфекцією, жінка відпочинком задоволена. За її словами, острів практично порожній через вказівки місцевої влади. Обстановка нормальна, і питання, як договарювались, все нормально. Єдине, що город закрили. Все нам понравилось. Якщо все буде нормально, ще будемо їздити. Відправляти прибулих з Китаю українців на карантин не будуть. Усі пасажири залишили свої дані медпрацівникам. Ніхто з нас не болен. По крайній мірі, потрібно чекати ще 2 тижні, а потім точно буде це відомо. Тих, хто повертається з Китаю непрямими рейсами, не перевіряють взагалі. Антон летів у Київ через катер. Хлопець живе неподалік Гонконгу. Новорічні канікули у Китаї продовжили, тож гостюватиме в Україні. Я спросив бортпроводника, нужно ли регистрироваться где-то или будут ли какие-то проверки.
И она сказала, если у меня нет температуры, то типа, окей, можешь идти. Но если плохо себя чувствуешь, внизу есть медпункт. Туристичне місто Сан'я розташоване на острові Хайнань, майже за 2000 кілометрів від Уханя. Інфікованих у Сан'ї зараз 14. Одну людину вилікували, а померлих немає. За словами представників Всесвітньої організації охорони здоров'я, зараз у найбільшій зоні ризику країни зі слабкою медичною системою. Беручи до уваги нашу роботу з Міністерством охорони здоров'я, я би не сказав, що Україна є країною зі слабкою медичною системою. Та попри це ризики залишаються, тож все, що ми повинні робити, пам'ятати, що у нас є тисячі і тисячі лікарів, яких ми маємо інформувати. А також ми повинні застосовувати прості заходи для запобігання інфекцій, мити руки, ретельніше готувати їжу. Від початку року з Китаю до України прибуло понад 3 тисячі людей. На сьогодні підтверджених випадків захворювання на китайський коронавірус не зафіксовано. Найближчий прямий рейс з нашими громадянами прибуде до Києва цієї неділі. Ірина Розова, Богдан Савруцький. Руцький, новини, телеканал Інтер. Тепер до інших повідомлень. Закон про ринок землі поставлять на голосування вже наступного тижня. Про це повідомили народні депутати від опозиційної платформи «За життя» під час засідання аграрного комітету у Верховній Раді. Політична сила наголосила, що саме вони вже довгий час блокують закон про продаж землі. Мы остановили продажу земли к Новому году, но это ничего не выручает на сегодняшний день. Сегодня они опять с твердой уверенностью, с протокольными рожами сидят и просто отклоняют шаг за шагом все, что предлагалось нашей партии. 12 уголовных дел открыли по нашей партии только за последние две недели. И все связано с тем, чтобы давить, чтобы ходили на допросы, а не ходили сюда. Мы обращаемся ко всем нашим профильным фермерским ассоциациям, ко всем профсоюзным организациям. К активным гражданам. Мы все вместе объединим усилия, и мы будем делать все возможное, порой даже невозможное, в зале парламента, чтобы не допустить им провести это антиконституционное решение. У парламентській асамблеї Ради Європи новий член регламентного комітету. Ним стала Юлія Льовочкіна, народний депутат від опозиційної платформи «За життя». Рішення прийняли сьогодні на засіданні бюро асамблеї. У комітеті вона вирішуватиме питання правил процедури, імунітету та інституційних справ. Час Брекзиту настав. Сьогодні рівно опівночі Велика Британія перестане бути членом Євросоюзу. Епопея з виходом Сполученого Королівства тягнеться ще з 16-го року. Через політичні ускладнення процес неодноразово відкладали. І ось нарешті, за кілька днів до чергової дати X, британський уряд спромігся підписати угоду про цивілізоване розлучення з Брюсселем. Перехідний період триватиме до кінця року. За цей час державні установи євроспільноти мають адаптувати свою роботу до нових реалій. А в Євросоюзі тим часом свої події. От так, наприклад, польські шахтарі проти російського вугілля виступають. У місті Лазиська-Гурне на півдні країни гірники заблокували залізничні колії, які ведуть до місцевої ТЕС. На знак протесту проти відновлення імпорту вугілля з РФ. Адже поруч зі станцією розташована велика вугільна шахта. Акцію організували гірничі профспілки. Вони звинувачують уряд у тому, що влада не захищає інтереси польських шахтарів та потурає імпортерам палива. Далі знову в Україну. Черкаські ліси атакують браконьєри. Єгері та лісівники лише й встигають знімати капкани, петлі та знищувати мисливські вежі. Лише за минулий рік лісова охорона затримала 150 браконьєрів, але ті, заплативши копійчані штрафи, знову взялися за незаконний промисел. Тему продовжить Станіслав Кухарчук. Ямисті олені, кабани, косулі – це живе розмаїття черкаських просторів. Прихованою камерою відзняли лісівники. Але минулого тижня єгерям вдалося заскочити на гарячому одного з тих, хто безжалісно нищить цю красу. За допомогою мисливських петель чоловік уполював двох косуль – самця і вагітну самку. Микола, я хочу в рамен. Таких браконьєрів у черкаських лісах безліч, розповідають екологи. Як доказ, цілий арсенал вилучених у них знарядь. Найжорстокіші – це петлі та капкани. Коли звір іде, бачите, да, всі, наступає. Бачите, клац,
і все, і звір травмується, і він залишається на місці, браконьєр піходи, може його добити і все. Екологи переконують, полюють браконьєри аж ніяк не від скрути. М'ясо диких тварин цінується у гурманів, тож його зазвичай збувають у ресторани. Як такої цінової політики немає, ця вся політика вона є в темним бізнесом, темним, на темному ринку. Фактично ми знаємо, що на наших ринках є, продаються, як і всі знають, ці ціни, які, наприклад, на звичайне м'ясо встановлення. На таке м'ясо зрозуміло, що ціна буде набагато більша. Для лісової фауни браконьєри – справжня пошесть. На цій галявині лісівники на початку зими висипали кукурудзу, аби підгодовувати диких кабанів. Та місцину облюбували не тільки звірі. За 50 метрів від годівниці нещодавно з'явилась браконьєрська стрілецька вежа. Під час чергового обходу лісівники її знищують. Лише за минулий рік лісівникам та екологам вдалося затримати понад 150 браконьєрів. Щоправда, після сплати штрафу і відшкодування збитків вони знову повертаються до незаконного промислу. Кримінальної відповідальності в Україні за це не передбачено. В основному за такі порушення передбачена адмінвідповідальність. Поки що збитки за незаконне добування тварини не такі високі, щоб притягнути до кримінальної відповідальності. Адмінштраф від 1020 гривень до 2040 гривень. Екологи впевнені, виправити ситуацію можуть лише жорсткі зміни в екологічному законодавстві. Наразі усі пропозиції ще обговорюють перед поданням до Верховної Ради. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Далі продовжимо екологічну тематику. П'ятирічна історія боротьби на межі двох областей. Картонно-паперова фабрика на Хмельниччині скидає відходи виробництва в річку, що за кілька кілометрів, але вже на території Житомирщини. За цей час там вимерла майже вся живність, а отруєна вода потрапляє в місцевий водогін. Продовжить тему Анастасія Старовойт. Десятки тонн мертвої риби та стільки ж мулистої речовини, що осідає на дні річки після кожного скиду відходів. Це клей, який скидає Понінківсько-картонно-паперова фабрика «Україна» в річку Хомора. Вони скидають свої хімічні неочищені стоки своїх непрацюючих очисних споруд в річку Хомора. Це по кожен, ну, виходить, десь 10 годин вечора вони роблять скид, і зранку воно все доходить до нас. Середній скид щоночі йде, а такі масштабні скиди три рази на тиждень. Перший мор риби тут зафіксували у 2006-му, але то був лише початок. В травні місяці, вроді, якщо не сюди, ще в червні, в Барановці на 21 мільйон случаї здохло риби. І через пару днів, в першотравенську, у нас вся теж здохла риба, яка була, насчитали рибінспекція на мільйон з лишнім. Хомора впадає у річку Случ. Звідти бере воду місто Баранівка і 60-тисячний Новоград-Волинський. Ще 4 роки тому цій самій річці Хоморі присвоїли 4-й найвищий ступінь забруднення. У 2017 році займалися даним питанням науковці з Національної академії наук України. В басейні річка Хомора на відрізку від Понінки і нижче до Житомирщини практично водні живі ресурси, скажімо, риби та інші, відсутні. Жителі довколишніх сіл борються як можуть, але діалог із керівництвом фабрики не складається, а скарги до різних інстанцій не допомагають. Ми всі жителі не лише Глибочка, Марківки, Баранівки, і Новограда, і Понінки. Це всіх загальна така проблема, бо ми живемо тут. Ми хочемо чисту річку. Ми просимо, ми звертаємося до всіх високопосадовців. Люди, просимо вас, допоможіть нашій цій ситуації. Із журналістами та активістами представники фабрики до цього часу не спілкувалися. Утім, на громадське слухання таки прийшли із пропозицією. Ми пропонуємо зробити допомогтельний ставок біологічної очистки. Це не нове будівництво, це не нові площі. Ми в рамках существующих очистных сооружений, один из толков, делаем дополнительную биологическую очистку. Місцеві на такий план не згодні. Кажуть, на це знадобиться щонайменше 8 місяців, а за цей час відходи і далі скидатимуть у їхню річку. Тож вимагають зупинити роботу фабрики до повного розв'язання питання. Анастасія Старовит, Володимир Самченко. Новини, телеканал Інтер.
Пляшки, пакети, одяг, взуття і навіть меблі – усе це можна знайти у сміттєвих кучугурах на річці Боржава. Одній з найбільших на Закарпатті, яка тече через два десятки сіл. І з кожного з них збирає місцевий мотлох. У Берегівському районі людям набридло за цим спостерігати. Вони згуртувалися і пішли розчищувати річку. Що з цього вийшло, розкаже Мар'яна Мартин. Беремо з собою мішки. Лодка нас буде троє, троє на лодці. Кажу, з Богом. Вантажаться у гумовий човен і вирушають на сміттєве полювання. Екологічний екіпаж – так жартома називають себе громадські активісти. Їхнє завдання – врятувати річку Боржаву від кілометрових заторів сміття. Ось один із острівців, який планують, бодай, частково розчистити. А як буде річка чистити? Пінопласт. Ну, бачите, ходити можна по ньому. По пів метра то точно. Аби очистити Боржаву, потрібно щонайменше тиждень і спеціальне обладнання, якого не мають. Активісти намагаються розібрати вручну 200-метровий затор. І це найменший на Боржаві в селі Верхні Ремети, розповідає сільський голова. Нижче по течії є кілька, зокрема один масивний такий. І вище по течії також є багато їх. Ну, загалом близько десятка. Буває, що і меблі, і холодильник, шлем мотоцикліста. Куди тільки не зверталися місцеві чиновники. Кажуть, мотлох до них зносить течією з усіх районів. Зокрема, Іршавського та Виноградівського. В більшості сіл області просто немає полігонів. Неорганізовано і централізований вивіз непотребу. Є 609 сіл, із яких тільки 413 населених пунктів проводиться налагоджена система централізованого збору вивозу цього. Вирішити це питання можливо тільки за рахунок сміттєпереробних заводів. Врятувати Боржаву та інші річки можна, побудувавши сміттєпереробні заводи. Один такий вже зводять на Берегівщині. А поки що активісти власними силами борються із засміченням. Менше ніж за півгодини прибирання активісти витягли з річки майже 20 мішків сміття. Однак це тільки капля в Боржаві. Інший непотріб прибере природа навесні, відправивши його течією Угорщину. Виловлене сміття здають на переробні станції. Одна з таких є в Берегові. Тут за це людям ще й заплатять. Тут бачите, це десь порядка 5 кілограм мішок. Якби тут було тільки оці пляшки, це було приблизно 15 гривень, по 3 гривні за кілограм. Тобто, ну так ми приймаємо. Активісти сподіваються, що на проблему засміченості річок звернуть увагу керівники та й самі мешканці краю. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Третина продуктів, які німці купують у супермаркетах, опиняється на смітнику. Виправити ситуацію взялися екологічні активісти. У Німеччині розпочати вирішили з уроків. Як навчають ощадливості у берлінській школі, розкаже Ольга Жидецька. П'ятикласники звичайної берлінської школи зібралися на важливий урок. Їх навчають ощадливому поводженню з продуктами. Спеціальний освітній курс розробили активісти екологічної асоціації. Вони впевнені, щоб допомогти планеті впоратися з глобальним потеплінням та засиллям сміття, треба прищепити її мешканцям навички відповідального споживання. І починати варто з маличку. Насправді третина їжі, виготовленої для споживання людиною, потрапляє в сміття. Тобто кожен третій продукт. Викиди парникових газів можна було б зменшити, просто цінуючи їжу і маючи менше відходів. І це був би вже велетенський внесок. На уроках ощадливого споживання дітям в ігровій формі розповідають, як потрібно зберігати продукти, щоб вони не псувалися. А ще пояснюють, чому слід цінувати їжу і не варто відправляти на смітник харчі, які з якихось причин втратили товарний вигляд. Приміром, можна обрізати прим'ятий помідор і зробити з нього цілком смачний бутерброд. У мене є родичі в Сенегалі, в Африці. У них не так багато грошей і їжі, тож вони зраділи б і шматочку яблука. Майже всі зберігають помідори у холодильнику. А тепер я пояснюю мамі, чому цього не слід робити. Саме на те, що діти привернуть увагу дорослих до ощадливого використання продуктів і розраховують екоактивісти. І мають поради для батьків. Зокрема, ретельніше планувати придбання харчів, не робити покупок спонтанно, а також шукати в інтернеті нові рецепти для використання того, що завалялося в холодильнику. Викидати продукти дуже і дуже погано для клімату. Ми хочемо жити тут через 100 років. Окрім того, активісти готують звернення до німецької влади, щоб переглянути нормативи термінів придатності для деяких продуктів. Адже час
часто виробники зазначають на упаковках рекомендовані дати вживання, тоді як насправді харчі не втрачають якості ще кілька днів після того. Тим часом Федеральне міністерство продовольства та сільського господарства просуває власну кампанію, мета якої – до 2030 року вдвічі скоротити кількість викинутої їжі. Так німецький уряд забезпечує дотримання однієї з цілей для сталого розвитку, запропонованих ООН. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Премію за порятунок крокодила пообіцяла влада індонезійської провінції Сулавесі. Два роки тому в одній з водойм острова місцеві жителі виявили крокодила, який потрапив у полон мотоциклетної шини. Гумове кільце щільно охопило 4-метрову рептилію, а всі спроби зняти його були марними. Останні спостереження за хижаком показали, покришка заважає йому не лише полювати та годуватися, але й навіть дихати. Розмір винагороди зараз не розголошують, але місцева адміністрація вже попросила не братися за небезпечну справу аматорів. І якщо індонезійці ламають голови, як позбавити тварину людського непотребу, американські вчені навпаки оснащують морських мешканців корисними для людей механізмами. Група дослідників з Каліфорнійського технологічного інституту та університету Стенфорда спромоглася модифікувати кількох медуз. Створінням вживили мікроелектронні стимулятори м'язів, які дозволяють медузам пересуватися утричі швидше. У планах науковців оснастити істот ще й датчиками та відеокамерами. Мета такого дивного експерименту – використати підводних мешканців для дослідження океану. Першу партію таких медуз-кіборгів планують відправити на завдання вже наступного року. І це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас випуск «Подробиць тижня». Він вийде в ефір о 20-й. Не пропустіть, а я прощаюся з вами до понеділка. На все добре.